Слава Ісусу Христу! Дуже приємно бачити всіх вас на цьому місці, в такій великій кількості. Люди приходять перед лице Ісуса Христа. Ми живемо в дуже благодатний час. Цей час відмітний тим, що Бог ще не перестає кликати до себе нових людей. Бог кличе і кличе нових людей до покаяння. І це дуже велика радість. Написано, що ангели на небі радуються, коли бачать, як до Бога приходять нові люди. Для нашого наставлення я зачитаю вам з послання апостола Павла до римлян, з 8 глави, 29 і 30 вірш, де написано: «Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу сина його, щоб був він перворідним поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив». Ось такі чудові слова записані в Слові Божому в Євангелії. Ми читаємо з вами зараз на розборі Божого Слова книгу «Об'явлення». І з книги «Об'явлення» ми знаємо, що є книга «Життя». І в книгу «Життя» записуються люди, ті, які призначені до спасіння. Якби земна людина володіла цією книгою, то до цієї книги була би дуже велика черга. Люди давали би дуже великі гроші, щоб їх туди записати. Але в цю книгу людина не записує. Туди записує Господь. Багато людей в кінці будуть здивовані, чому вони не записані в цю книгу. Як так? Я прожив це життя, мене туди не записали. Чому мене туди не записано? Туди записує Бог. Людина, з іншої сторони, може бути навіть викреслена з цієї книги, якщо вона позорить свого Господа. А багато нових людей можуть бути туди записані, тому що вони щирим серцем заповзялися йому служити. Бог наш, який сидить на небі, знає все про нас, людей. Богу не потрібно, щоб я прожив на землі 40, 50, 60, 80, 90, 100 років, і Бог про мене сказав: от жив такий чоловік, він був такий-то, і такий-то, і такий-то. В Слові Божому, яке ми прочитали в Римлян, написано, я ще раз його зачитаю, бо кого він передбачив в російському перекладі, кого он предузнав, тих і призначив, тих їх предопреділив. Бог наш знав нас ще до нашого народження на цій землі. Він спочатку нас предузнав, ще не було створено землю, а він же мене і тебе знав. Хто буде такий, як він буде жити, чи він спасеться, цей чоловік, чи він не спасеться. Бог знав все про нас, ще з самого початку віків. Дивні речі ми знаємо, і дивні речі ми читаємо із Слова Божого. Ми читаємо, що Бог існує поза межами часу і простору. Вони йому підвладні. Ми думаємо, Авраам жив, ого, як давно жив Авраам. А Бог знає, що Авраам жив, ось це він, перед ним Авраам, він жив ніби вчора для Бога. А я живу ніби сьогодні. І Бог мене бачить одночасно, і мене, і Авраама. І Бог бачив день мого народження, коли я народився на цій землі. Він бачив, як я провів дитинство. Він і бачив перед собою день моєї смерті. Хоча я ще не помер, я ще живу. Але він бачив все, і він знає. Все про нас, людей, навіть волосся на нашій голові пораховано. Є багато скептиків, які кажуть, пророк Ісая не міг такого пророкувати про Ісуса Христа. Це пророчество штучно створили і записали вже після народження Ісуса Христа, бо він не міг такого знати. Але ми співчуваємо людям таким і кажемо, Бог наш є Бог всемогутній, всевідаючий, премудрий Бог, і він знає все. І 650 років до народження Ісуса Христа для Господа, що це таке? Ісая з точністю сказав, яким буде народження Ісуса Христа, описав це. Так, ніби він жив в цей день, коли народиться Ісус Христос, якою буде його смерть. Все було відомо Господу. Написано в Слові Божому, і ми це читаємо, і також дивуємося, що Бог полюбив Якова, а зненавидів Ісава. І ми дивуємося, чому так, як так?
Но Бог знав наперед, що станеться з цими двома юнаками, які народилися, хлопцями ще молодими, які народилися. Бог знав, що потім, коли вони підростуть, Ісав за тарілку супу, тобто за юшку, таку чечевичну юшку, що він продасть за неї своє первородство. Він просто своє первородство, він ним знехтує. Він не тільки своїм первородством знехтував, він знехтував своїм благословенням, своїм Богом, тим своїм життям. Він знехтував всім, що є найважливіше в житті людини. З іншої сторони, Яків, який народився якби другим, хоч вони є близнюки, але він вийшов після нього з утроби, так, тримався за його п'яту. Яків вдається до хитрощів і забуває своє первородство хитрощами, і ви, напевно, про це знаєте дуже добре, ви читали це, я не буду про це розказувати. Але написано, що Бог полюбив Якова. Бог не подивився, що той вдався до хитрощів здобути своє первородство, бо дуже він вже його бажав, цього первородства. Він так хотів це здобути понад усе на світі. І тому Бог не зненавидів його, Бог його полюбив, а того Бог відкинув. Бог знає все наперед, він знає, хто спасеться, хто не спасеться. І Бог знає, що багато людей не спасуться не тому, що їх Бог просто не любить. Можливо, хтось думає, Бог мене не любить, бо я не такий, я і такий, і не гарний, і нічим собою не представляю, і чого Бог би мене мав, за що би мене Бог мав любити. Але Слово Боже, якщо ми уважно вникаємо в Євангеліє, то вся Євангелія говорить про те, що люди не спасуться не тому, що Бог їх не любить, а тому, що вони самі собі зробили такий вибір і такий присуд самі собі встановили. А Бог наш є справедливий суддя. А ще є Бог дуже боголюбивий. Він полюбив нас людей перш, ніж закладений світ. Ви знаєте, електроніка працює не тому, що я не знаю, як функціонує програма, але вона працює, незважаючи від того, що я не знаю, як там устроєна всередині програма. Так само, якщо я не знаю нічого про Бога, то це не означає, що Бога самого немає. І друге, моє незнання про Бога не означає, що я живу окремо від Бога собі в стороні, з Богом справи не маю, мати не хочу, і він не буде мати зі мною справи, тому що я не його. Про нього я знати не хочу, він собі окремо, я собі окремо, мені нічого спільного з ним немає. Так бути не може, тому що ми всі створіння, ми всі створені Богом, ми всі стоїмо перед ним, все наге. Все наге перед ним, і все відкрите перед ним, і все грішне перед ним. Бог бачить все, його очі тисячу раз світліші від сонця. І кожна людина одного дня змушена буде стати перед ним і дати звіт про те, як вона прожила це життя. Бог для нас, своєї сторони, створив всі передумови, щоб люди думали про нього. Бог заклав всередині, в душі людини, прагнення до Бога. Кожна людина прагне до Бога на землі. Просто дуже багато людей заглушили і до кінця заглушили це вічне прагнення. Людина повинна розвідувати тайни, пізнавати Бога і шукати Його всім серцем, поки ще є благодатний час. Дивіться, в який час ми живемо. Є дуже багаті люди на землі. Вони вкладають мільярди в то, щоб розвідати, як устроєний Всесвіт. Звідки він взявся? Звідки взялася людина? Як устроєний Всесвіт? Люди викидають мільярди і не можуть нічого взнати. І вони так і до сих пір залишилися атеїстами. Чому так? Як так? А це все навсього тому, що вони шукали істину, свою істину, своїм людським обмеженим розумом. Вони не просили Бога, щоб він їм допоміг шукати істину, шукати витоки життя. Вони не шукали Бога. Вони думали, ми такі мудрі, ми знайдемо самі, нам Бог не потрібен. І тому вони нічого не знайшли. І з іншої сторони, існують люди, які мають, можливо, дві одежини, кусок хліба на столі, води для пиття. Но в своїй простоті і невинності вони пошукували Бога. Вони знайшли Його.
Вони набагато більш багаті від тих мільйонерів, мільярдерів, які, зробивши великі інвестиції, нічого не знайшли. А вони багатші тому, що вони здобули життя. А це життя здобути – це є найголовніше завдання кожного із нас на цій землі. Понад це немає нічого. Кожна людина одного разу в своєму житті отримує поклик, і вона чує в серці цей поклик. Ісус Христос кличе її до себе. Ви знаєте, в Біблії написано багато таких слів. Господь сказав до учня: «Іди за мною». Написано, той залишив все і пішов за ним. І другий учень той сказав: «Ходи за мною». Вони залишили і пішли за ним. Чому вони пішли за ним? Тому що вони зрозуміли, що Бог їм потрібен. Вони зрозуміли, що вони знайшли ту дорогоцінну перлину, що є життя. А хто може здобути життя? Тільки Бог є один на небі, той, хто дає життя. Можливо, хтось із нас дивується, чому Бог покликав саме мене? Я ж такий грішний, я ж такий недостойний. В Євангелії від Йоанна я зачитаю слова, дуже чудові для нашого наставлення. 6 глава, 44 вірш, де написано: «Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його. І того я воскрешу останнього дня». Яка чудова обіцянка! Ніхто не може прийти до Бога, якщо Отець Небесний його не притягне до себе. Одного дня Ісус Христос, перебуваючи зі своїми учнями, запитав їх: «За кого мають мене люди?» І одні сказали: «За Ілю, за Єремію, за інших пророків». Апостол Петро, сповнений Духа Святого, сказав йому: «Ти Христос, Син Бога Живого». І Господь відповів йому: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, тому що не плоді кров відкрили тобі це, а Отець мій, що на небі». Отець, що на небі, він кличе нас до себе, він притягує нас. Він відкриває нам свої таємниці. Чим більше ми вдаємося в таємниці Царства Небесного, тим більше ми розуміємо, яке корисне пізнання, яка велика радість людині від пізнання. Одного разу Бог покликав за собою 12 апостолів. І ми дивуємося, коли це все читаємо. Бог знає всіх людей наперед. Бог знав і Юду. Чому Бог не підійшов до Юди, коли він ще тільки прийшов і став його учнем, і не сказав: «Юдо, схаменися, ти мене продаш за 30 срібників, ти мене відречешся, ти видаш мене на смерть». Але Бог цього не зробив. І Бог по своїй великій милості дав для людини щось дуже-дуже велике. Це є вибір, вибір. Бо тобі і мені дав вибір. Людино, ти живеш на землі, ти можеш жити як хочеш. Ти можеш робити, що хочеш. Ти можеш тисячу раз чути поклик Ісуса Христа: «Прийди до мене». Ну, ти можеш відкинути цей поклик. Ти можеш не відгукнутися на нього. Ти можеш піти від Ісуса Христа і жити собі своїм життям. А Бог, всі думки його про те, як спасти як найбільше людей. Він стоїть під дверима і не перестає стукати в твоє і моє серце. Він кличе тебе до себе. Він чекає. Може, ти, людину, схаменешся? Він не буде силою тягнути тебе. Ні, він є Бог. Всесильний, всемогутній Бог, але він є також Бог. Боголюбивий. Він є Бог благий. Ми також прочитаємо ще один приклад із Святої Євангелії. Це приклад про пророка Єремію. Написано в Слові Божому, що цей пророк ще не народився, а Бог вже визначив, що він буде його пророком. Написано в книзі Єремії, ми читаємо 1 глава, 5 вірш, де написано: «Ще поки тебе формував я в утробі матерній, я пізнав був тебе, і поки ти вийшов знутра, я тебе посвятив і дав тебе за пророка народам». Ще не народився Єремія, а Бог вже мав для нього своє покликання. Є пророчі школи, в них люди вчаться на пророків. Але ми розуміємо дуже добре, що пророком ніколи не можна стати, якщо ти не будеш чути
голос свого Господа. І пророком ти не станеш ніколи, якщо це не визначено Богом наперед. Написано «предопреділено». Дуже гарне слово. В свій час Бог покликав також пророка Самуїла, що він був його пророком. Маленький хлопчик, який служив в храмі Господньому, його віддала Анна, яка пообіцяла Богу, якщо він дасть їй це дитятко, то вона посвятить це дитятко Господеві. І ось вона приносить це дитятко в Господній храм, і воно там служить Богу своєму. І він чує дійсно голос Божий. Це був справжній пророк, тому що в Слові Божому написано, що взнав весь Ізраїль від Дана до Бершеви, що Самуїл покликаний бути пророком Господній. Тому що не було жодного слова, яке було сказано через пророка Самуїла, яке б не виконалося. Бог покликав декого з нас в простоті, може не навчених ще, але головне, що він побачив в нас ту іскорку – любов до нього. Ви знаєте, він покликав нас таких, якби, сирих, неготових. Ви знаєте, що дім є сирий варіант, а є готовий дім. Сирий варіант дому – це лише коробка. Коли він ще не готовий, це лише 15% від бюджету всього будинку. Це дуже мало. Для того, щоб був готовий дім, туди потрібно ще багато інвестувати. Так само і в нашому житті. Коли нас кличе Господь до себе, ми ще не готові. Бог ще буде працювати над нами, над нашим серцем. Головне наше завдання – дозволити Йому працювати над нами. Бо ми можемо Йому цього не дозволити. Хоча ми люди, Бог би мав би з нами не рахуватися. Но Він рахується з кожною людиною. Щоб ми пошукували Його всім серцем. Щоб ми шукали також своє призначення на цій землі. Коли ми почуємо поклик Його, іти за Ним. Ми народжені на цій землі два рази. Один раз ми народжені буквально від нашої матері. На другий раз ми народжені з висоти, духовно, правда, по духу. Бог міг би спасти нас всіх перед смертю. За 5 хвилин до смерті Бог може прийти в моє і твоє життя і сказати: «Сину мій, ти провів це життя грішно, кайся, тому що зараз ти помреш. Кайся, ти можеш втратити це вічне життя». Але ж тоді наше життя було б нецікаве. Якби ми жили на цій землі, ми б не мали мотивації. Але Бог покликав нас до чогось більшого. Є дві великі речі, до яких нас покликав Господь. Перша річ, написана в апостола Петра, Бог нас, на нас чекає спадщина, нев'яноча, непорочна і нетлінна. Тобто ми спадкоємці Бога. На нас чекає чудова вітчизна і чудове майбутнє Царство Небесне. Бо життя на цій землі дуже коротке. Дуже коротке. І багато людей хотіли би потрапити в рай, ви знаєте. Вони хотіли би, але вони не знають як. Я розмовляю з багатьма людьми, і вони кажуть: «Я не знаю, чи я буду спасений. Я не знаю. Я не знаю. Воно там буде видно. Ми прийдемо туди, і там воно буде видно». Якщо запитати людей сьогодні, а хто з вас хоче в пекло? Звичайно, ніхто не хоче в пекло. Ніхто не хоче. Тому наше завдання – відкривати людям істину. Кликати. Тому було би нецікаво спасати людей за 5 хвилин до смерті. Бо хоче, щоб ми прожили це життя гідно. Щоб ми самі були маленькими рятівниками. Щоб ми приводили людей до спасіння. Щоб ми самі стояли в боротьбі, в протистоянні з гріхом, з цим світом. Щоб ми перемагали. Щоб ми були переможцями. Адже написано, що Царство Небесне здобувається силою. Сьогоднішніх християн, на жаль, можна поділити на 2 дуже великі категорії. Це є ревні християни, які, відчувши поклик Ісуса Христа, пішли за Ним. Ну і є просто прихожани, знаєте, є Ісави, є Якови, є байдужі до Господа, а є такі, які здобувають благословення. І вони знають, що Бог ніколи їх не покине. Я ще раз хочу повернутися до тієї історії з Ісавом і Яковим і сказати на те, що після того, коли
Яків хитрощами здобув своє первородство. Ісав розізлився дуже і поклав в серці своєму, що він вб'є свого рідного брата. І Яків змушений втікати в далеку країну. І як же виходить? Той ніби здобув первородство, він мав би мати все. А він, виявляється, не має нічого. З одним посухом в руці Яків змушений втікати в далеку країну до Лавана, до свого родича, щоб там продовжити свої дні на землі. Йому не достається нічого. Получається, все, що мало йому дістатися, дісталося Ісаву. І стада, і худоба, і все багатство, яке мав Ісаак. А він мав великі багатства. В нього були урожаї, які родили в 100 разів. Все дістається Ісаву. Але ми, коли подивимося наперед цю історію, то ми побачимо, що в той час, коли Яків вже повертається з цієї країни, дійсно, Бог його не залишив. Бог був з ним. Це первородство, яке він здобув, бо він дуже хотів його здобути, воно було на ньому. Боже благословення було на ньому з величезним майном. Повертається додому Яків. Так що Ісав дуже здивувався, коли побачив це все майно, це всіх слуг, з якими повертається Яків до свого батьківського дому. Ми знаємо, що подібне трапилося і з Авраамом. Бог покликав Авраама піти в чужу землю. Він не знав, куди він йде. Але він послухався Бога. І він пішов за ним. І в цій землі він мав ще всякі пригоди. І коли одного разу іноземні царі захопили Лота, то Авраам, озброївшись, йде на війну. І він там перемагає, визволяє Лота. Цікава тут момент, який я би сьогодні хотів особливо підкреслити, коли Авраам з перемогою повертається до своєї землі, то цар Содомський, написано, вийшов напроти нього, він був дуже вдячний йому, і він каже, бери весь маєток, ось він твій. Але Авраам сказав йому, я не візьму в тебе від нитки аж до ремінця сандалів, щоб ти не сказав, я збагатив Авраама. Авраам знав, що він має Бога. І Бог його ніколи не залишить. І ми знаємо цю історію далі. Бог благословив Авраама. Він був одною із найбагатших людей Сходу. Отже, кожен із нас має своє покликання. І пам'ятаємо, якщо ми тільки підемо за Господом і станемо служити Йому, будемо вірними Йому, то ми не будемо розчаровані. Пам'ятаємо, Ісус заплатив за нас наперед своєю дорогоцінною кров'ю, коли ще нас навіть не було на цій землі. Він вибрав тебе і мене, вибрав і назначив, предопреділив, дуже гарне російське слово, щоб ми служили Йому. Він побачив в тобі і в мені щось добре, тільки ми б оправдали Його довір'я. Слово Боже на каже, щоб ми були гідні нашого покликання. Тому що є одне дуже серйозне застереження. Я ще би хотів на ньому зупинитися. Написано, багато покликаних та мало вибраних. Нам потрібно якось оправдати те покликання, яким покликав нас Небесний Батько. Якщо я вже взявся за цей плуг, то мені не можна оглядатися назад, дивитися в цей світ. Треба йти за Ісусом Христом. Що я маю робити? Як я маю поступати? Ви знаєте, найперше, що є, це поступки. Поступки в нашому житті дуже характеризують людей. Люди дивляться на все. На наш погляд, на нашу поведінку, як ми поступаємо, що ми робимо, чи гідно поводимося ми, як Божі діти. Ця поведінка наша повинна свідкувати, що ми виховані, благорозумні, що ми маємо любов. Нас пізнають, тому що ми люди скромні, лагідні. Ми любимо людей. Якщо люди це побачать в нас, то вони зрозуміють, наскільки це добре так жити. Мені деякі люди говорили, які невіруючі абсолютно, якби так всі жили, як ви, на землі не було би ні воїн,
Ні, не треба було б замків в будинках, бо не треба було б закривати двері, бо не було б злодіїв. А це так і є. Тому хай Бог благословить, щоб ми прийняли Його поклик. І друга річ, чи матимемо ми час, чи матимемо ми бажання служити Ісусу Христу. Для нашого наставлення коротка притча із Матвія, 22 глава з 2 вірша, де написано, що Царство Небесне подібно одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та не хотіли вони прийти. І послав від інших рабів, наказуючи, скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, прийдіть на весілля. Та вони злегковажили і порозходились. Один пішов на своє поле, а той пішов на свій торг, а останні, похапавши рабів, познущалися і повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубили тих убійників, і місто їхнє спалили. Тоді каже він своїм рабам, весілля готове, але недостойні були ті покликані. Підіть на роздоріжжя, і кого тільки побачите, кличте на весілля. І вони зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, і весільна кімната наповнилася гостьми. І прийшов цар, і побачив там весільну, у чоловіка одежу весільну невбраного. І каже, друже, як ти війшов сюди, не мавши одежі весільної? А той сказав, а той же мовчав. Тоді цар сказав, зажіть йому руки і ноги, і киньте до зовнішньої темряви. Там буде плач і скрегіт зубів, багато бо покликаних та мало вибраних. Бог нас покликав, но Бог дивиться на нас, як відгукнулись ми на Його поклик. Чи підемо ми за Ним, чи постановили ми в своєму серці піти за Ним, чи захочемо ми служити Йому, чи не будемо ми вдаватись в пустоту. Суєта, слово суєта означає ще пустота. Чи не будемо ми казати, Боже, та ми не мали для Тебе часу, та в мене були поля, та в мене були роботи, я не мав для Тебе часу, Господи, пробач мені. Але це не оправдання. Людина, кожна людина повинна знайти час і нагоду, щоб служити Богу своєму. Кожна людина має своє покликання. Один покликаний допомагати слабким, інший служити людям. Дивіться, апостол Андрій, перший з апостолів, якого покликав Господь Ісус Христос. Він зробив дуже маленьку річ. Він покликав лише свого рідного брата Петра. Але ми знаємо, що він зробив велику річ, бо без Петра не було би всього того, що написано. Бо Бог сказав, що на ньому він побудує церкву свою. І в простоті своїй покликав Андрій свого рідного брата, який був рибалка. І навіть, як історичні свідчення свідкують, що він був малограмотний. Але ми бачимо, що Бог поставив його першим апостолом. Ми також знаємо, що покликання в людей буває дуже-дуже різноманітне. Одні люди будуть служити іншим тим, що вони своїми вчинками і поступками будуть свідкувати про Ісуса Христа. Бо добрі проступки і добрі вчинки – це є дуже добре свідоцтво про Ісуса Христа. Інші будуть мати інше завдання – проповідувати Слово Боже. Якщо Бог не вкладе в їхнє серце те Слово, вони нічого не зможуть зробити. Треті будуть мати інше завдання – пророкувати, говорити слова від імені самого Бога. Якщо Бог не вкладе їхнє серце слова, вони не зможуть цього зробити. Четверті будуть мати ще інше покликання, важче покликання – приводити людей до істини. Можливо, вони будуть мати зустріч з іншими людьми, з добрими і не дуже добрими, і дуже злими людьми. Можливо, їм прийдеться постраждати, можливо, навіть загинути. Покликання людей є дуже різне. Я не можу не згадати на цьому місці випадок із «Титаника», корабля, який затонув у 12-му році, коли люди барахталися в крижаній воді, і один віруючий, який був серед них, підпливав до людей і запитував, чи примирились вони з Господом Ісусом Христом. І ви знаєте, що йому вдалося спасти аж 18 людей, які віддали своє серце Ісусу Христу. Він знав, що він загине. І всі загинуть.
тому що порятунку не було. Але це було його таке покликання – привести людей до Ісуса Христа. Тому задумаємося над тим, що земля, на якій ми живемо, це є короткий час, дуже короткий час. Хвороби можуть скосити нас. Наше життя може раптово закінчитись. Але написано, що переможець зодягнеться в білий одяг, а ім'я його я не витру із книги життя, і ім'я його я визнаю перед Отцем моїм і ангелами своїми. Тому, якщо навіть нам прийдеться потерпіти на цій землі, постраждати, якщо нам прийдеться нелегко, якщо, можливо, нам прийдеться перенести рану, наругу чи приниження, тіштеся і радійте, тому що ви найщасливіші люди на землі, тому що ви маєте багатство, яке більше від всіх багатств на землі разом взятих. Воно більше, тому що це багатство Царство Небесне. Його не можна купити ні за які гроші, ні за які багатства землі. Книга Об'явлення. На завершення хочу прочитати з книги Об'явлення. З 3-го вірша, з 3-ї глави, 21-й вірш, де написано, що переможцеві я сісти дам на моєму престолі зі мною. І як я переміг був, і з Отцем своїм сів на престоль його. Хай благословить нас Господь прийняти поклик Ісуса Христа, піти за Ним, послужити Йому на цій землі, оправдати це велике оказане нам довір'я, не опозорити нас, не опозорити Сина Божого, тому що на нас чекає велика спадщина Ісуса Христа на небесах, нашому Богу Небесному. За все слава повіки. Амінь.